37 щасливих років пан Михайло прожив у своєму домі разом з родиною. А зараз на цьому місті зовсім інші люди будують зовсім інший дім. Про те, що дружина продала їх будинок, чоловік дізнався не відразу. Розповідає, що по поверненню з нетривалої поїздки за кордон іти було вже нікуди. З 17 по 22 серпня в терміновому порядку, в такій спешці, значить, цей будинок зруйнували дотла. І тут виникла проблема викрадення мого особистого майна, тому що був спільно нажитий майно в будинку. Припустимо, юридичні підстави були для продажу будинку. Але знищувати майно, яке було в будинку, якщо дружина дала дозвіл на її майно, то й нема. Але моє особисте майно ніхто не має права викрадати, грабити і знищувати. От про це йде мова. Чоловік стверджує, що йому завдана шкода у майже 200 тисяч гривень. Список знищених, за його словами, речей поповнили як побутові предмети, так і елементи його гардеробу. Я не знаю, чим керувався пан, але він чинив злочин. Зумисно чи не зумисно. І тому він повинен відшкодувати мені ці завдані збитки. В цьому розмірі. Тому що збитки по всьому майну, що в будинку було, то тяне на 700, на 800 тисяч. У пошуках справедливості чоловік обійшов чи не всі можливі інстанції. Звертався і до поліції, і до прокуратури. Я звернувся до районного управління поліції. Вони бездіють. Бездіють вже з 26 серпня, як була подана офіційна заява, де чітко вказано, значить, що це є кримінальний злочин. Вони не внесли в ЄДРР. Я потім звертався і до обласної прокуратури, і значить, дали доручення районній Ужгородській окружній прокуратурі. Звертався і в Генпрокуратуру, і після того окружна прокуратура, потрібно знати, порушила кримінальну справу. За роз'ясненням цієї ситуації з правової точки зору ми звернулися до спеціаліста. Треба перше поставити питання, що перше, яким чином особа може довести, що вона залишила ці речі. Є якийсь акт приймання передання підписаний. Самі фото, що в певному приміщенні є односторонньому порядку здійснювані, не будуть доказовою базою ні в цивільному, ні в кримінальному процесі. Якщо буде відповідний якийсь акт чи свідки, то може ставити питання, що це може бути докази, але воно буде себе рахувати в комплексі всієї доказової бази, щоб прийняти остаточне рішення з тих чи інших речей, які особа залишила або рахує, що залишила відповідно в тому чи іншому помешканні або квартирі. Ця історія – це приклад того, що здійснювати будь-який правочин потрібно відповідально. Адже нехтування простими формальними процедурами, такими як оформлення актів передачі майна, виселення з придбаного будинку осіб, які там зареєстровані, та інше, може призвести до проблемних ситуацій у майбутньому. В даному складному випадку треба рахувати фактор спільного майна та фактор окремого майна. І, відповідно, особа, звичайно, мала право подати на суд, якщо рахує, що її права законні інтереси порушені, використані в час, визнані договір недійсний. Ну, але точне питання з цього приводу скажуть судові інстанції України. Чоловік обурений, що правоохоронці тривалий час не реагували на його звернення. Проте відстоювати свої права має намір і надалі. Нові власники земельної ділянки, в свою чергу, не розуміють претензій на свою адресу. Адже угода купівлі-продажу, яку вони уклали, законна.